про тих хрущів, які зараз розмножуються, вони літають, вони розмножуються, і потім під черешнями відкладають. Так мені хтось щось написав. Доброго ранку, доброго ранку. Бачу, що хто зі мною є, друзі, у мене прямий ефір, і у мене чекаємо гостя, чекаємо друга. Тому заходьте, пишіть, хто хоче приєднатися, і будемо говорити про таке, а саме у нас прийшов дощ, і тому природа радується, чуєте, як пташки співають, природа радіє, і я показую вам, як зразу миттєво на очах піднімаються ці рослинки. Сьогодні дощу не буде, тому що подивіться, яка роса, подивіться. Бачите, як зараз уже 10, мабуть, 10 година, а роса ще до цього часу є. Звичайно, земля мокра, роса буде. Але якби на дощ, то і земля мокра, а роси б не було. Можете поспостерігати, а я вам кажу, що так воно і буде. Ідемо, друзі, далі. Про хрущі я вам сказала. Найкраще, знаєте, яке... Як саме краще ловити хрущів або ловити, бо це ми в дитинстві їх ловили, кладеш в коробочку з-під сірників, і він там царапається, а нам там смішно, ми бігнемо, о, хруща зловили. Якщо є у вас біля будинку оці ліхтарі вуличні, хрущі летять туди і розбиваються. Ну, а є деякі собаки, які їх їдять. У нас любить їх їсти Буся. Колись був бетховен, любив їсти їх. І їх тоді, звичайно, буде менше. Вони будуть летіти на ці ліхтарі, розбиватися, і менше будуть виходити личинок. Така чудова. Чудова петрушка, якщо багато, оце стільки петрушки, обов'язково зараз, вона зараз не така тверда, і обов'язково треба робити з неї салати. Дуже корисна вона для чоловіків, але вона корисна для всіх. Дивимося, подивіться, які буряки. Буряки чудові, червоні. Яблунька. Яблунька буде. Небагато вона відпочиває в цьому році, але трішечки є. Не так, як минулого року, але трохи є. Чат працює, тому пишіть. Що? Угу. Давайте далі. Миттєво якось пролетіли всі ці гіацинти, що я не встигла вам її показати, але вони були красиві. Я вам кажу, що були дуже красиві. Ще мені подобаються оці, я їх в дитинстві називала коготки. Називала коготки, тому що мені подобається, вони такі як різнобарвні, в них такі довгі пелюсточки. І до цього часу не подивилася, як вони, бачите, як вони називаються. Але ж ви бачите, що кручені панечі назвали по-іншому. Тому як захотів виробник чи той продажник, як захотів, так і назвав. Тому я насправді називала їх когутки. Так я вам показую їх як когутки, знаю. Ідемте, друзі, далі. Так, дощ прийшов дуже сильний, але не позабивав. Редіска уже ось така, морква ось така чудова. Я вам показувала час, коли треба було її садити, зараз сіяти. Зараз уже пізнувато, але вона, звичайно, вилізе, і лише буде трошки довше. Чим раніше посадити, як то кажуть, коли ми садимо в мокру землю, тоді вона буде чудова. Часник. Гарний, і не треба видумувати кінчики часника і так далі. Ні, навіть іноді для того, щоб менше повзало всяких вовчків біля помідорів, іноді садять рядками часник, тому що вовчки